22 квітня виповнилось 140 років від дня народження Володимира Ілліча Леніна. З нагоди відзначення такої дати бориспільські комуністи поклали квіти до пам'ятника вождю світового пролетаріату. Этот день отмечается во всех странах как день рождения, день солидарности левого движения во всем мире. И нам об этом необходимо помнить. І з кожним роком змінюється ставлення істориків до практичних та теоретичних напрацювань Леніна. З'являються нові інтерпретації бачення тих подій, по-інакшому розставляються акценти. Часом навіть робляться інші висновки. Городской комитет Компартии Украины, городская организация ветеранов проводят научно-практическую конференцию «Учение Ленина в современных условиях». Конференция началась с интернационала. У виступах представники КПУ зазначили, що Ленін – це людина, яка змогла спочатку теоретично, а згодом і практично змінити хід світової історії. Це вдавалося дуже небагатьом. Тим більше, що Ленін став творцем історії не випадково через збіг обставин, а цілеспрямовано готуючись до кардинальної зміни світоустрою. Тому, незалежно від будь-яких оцінок його діяльності, багато хто визнає, що Ленін – геніальна людина. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».